богиня шопінгу. І знову на ваших екранах найбажаніша, найочікуваніша програма сезону – «Богиня шопінгу. Блискуче повернення». Нагадаємо, що в минулій програмі в війну смаків вступило 4 модниці. Першими образ на червону доріжку підбирали модель Олена та власниця бутиків Анастасія. Кудрява блонда обрала ніжно-рожеву фактурну сукню. Такий лук не дуже сподобався суперницям. Але ось як Олена позувала, виправило ситуацію. В результаті аж 29 балів. Натомість Настя обрала дуже відвертий лук – блискучий халатик в стилі «Вікторія Сікрет». Взуття блонда не встигла купити, тому вийшла босоніж. За це суперниці знизили свої оцінки, і в сумі у Насті 25 балів. А битва модниць продовжується, і сьогодні нас здивуватиме наступна пара конкуренток. У мене є 4 часа времени і 5 тисяч гривень, і я їх потрачу, раз сплюнуть, ну що, погнали? І ці дами готові на все заради перемоги. Я похожа на Памелу Андерсон. Це бюстгальтера і відсутствие комплексів. За фешн-батлом дівчат буде пильно стежити банда дотепних красунчиків. Гуру тролінгу і експерт з глибоких декольте Олексій Дурнєв. Вот это грудь, дівчонки, а не то, що ви там делаєте за 4000 євро. Можна мені, пожалуйста, її адрес? Музикант і знавець амурних справ Володимир Дантес. А, блін, скільки у тебе цих молодих чоловік інтересних? Ну, от, а як її назвати ще? Шоумен, а тепер ще й професор з психології жінок Антон Поліщук. Прижимає к себе сумочку Louis Vuitton, тоненько указала, де ми віддихали. Але останнє слово за нашим постійним фешн-експертом, найстильнішим чоловіком України Леонідом Мартинчиком. Відтепер українки не лише найвродливіші, а і найстильніші. Бо за це особисто відповідаю я. Саме його оцінки вирішальні і можуть геть змінити хід боротьби. Це богиня шопінгу. Блискуче повернення. Розправа буде жорстка. А ми продовжуємо знайомитись з наступною парою модниць. З Анастасією Полонською та Ольгою Куралімовою. А ти чим займаєшся взагалі? Я займаюся головними уборами. У мене шапочки, канатьє. У мене своє діло. В Києві і в Дніпропетровську. Звісно, що їй хтось допомог, там папа, мама. Ілі подарили взагалі. Самої важко відкрити магазин. Оля, а розкажи, чим ти займаєшся в житті? Я воспитую двох дітей, я мама. Та блін. Не треба тобі більше ставити, чому? Оля скромна, да? Ну, якби, ну, немножечко зажата. Мужа нема, ми не живемося з ним. Ну, ти розлучилася з ним? Ні. Не треба, ну, перестань. Ні, ну просто не було раніше такої, блін. Оце ж плакати. Мені було больно на те смотреть. Роботи на трьох роботах. Я неділю працюю в магазині продавцом, потім неділю парикмахером, а кожне утро мою магазин. Ну і все, это, ну. Меня очень сильно это, как сказать, восхитило. То, что она зарабатывает деньги достаточно таким трудным способом, но не сдается. Давайте. За удачный шопинг. Давайте. Я вижу конкурентку именно в Оле. Я думаю, что Оля постарается сделать все, чтобы подобрать крутейший лук для красной дорожки. Я всех чувствую конкуренцию. В ней, я вижу, они ухаживают за собой. Ну, у них все есть. Но я надеюсь, что я не хуже них. И тоже выберу офигенный наряд на червоную дорожку. Я не почувствовала никакого духа конкуренции, там такого не было. Я всегда говорю, что единственная конкурентка для меня – это я. Нагадаємо, що в минулій програмі дівчата отримали завдання від фешн-експерта підібрати образ на червону доріжку. Першою на шопінг вирушає сміливиця Анастасія. У мене є 5 тисяч гривень, 4 часа времени, і я должна вибрати лук на красну дорожку. Я уверена, що я виграю, тому що моє чувство стилю мене ще ні разу не підводило. І така самовпевненість не даремна. В трендах і у брендах ця красуня як риба у воді. Адже дизайн – справа всього її життя. Я чую головні убори, ті кепи, які зараз дуже модні. Також у мене є фабричні ізделі, це шапочки. Очередний у нас дизайнер здесь. Перший корнер я відкрила в 23 роки по завершенню університету. Заметьте, вона відкрила не магазин, хочу заметить, а корнер.
У нас просто магазинов не бывает. Шоурумы и корнеры. Я всегда на какие-то важные встречи по работе, на открытие своего последнего корнера одеваю этот свитер. Не покупайте дорогую оригинальную одежду, на которой огромными буквами написана торговая марка. Потому что вы сразу выглядите, как все те люди, которые ходят в копиях и подделках. Це трішки застаріла річ, і вона з такої категорії трендових. Цей бренд Kenzo випустив цілу лінійку з таким принтом. Він був дуже популярний, мабуть, років 5, а може й 7 тому. Не купуйте трендові речі, якщо ви хочете їх одягати кілька років. Вот это платьишко было куплено в Дубае. Первый же день своего прилета я положила на него глаз. Мы там отдыхали с моим молодым человеком. Но он сказал, не куплю, дорого, не потянем. Через 3 дня мы поругались. Он там, как всегда, что-то набочинил. А я хожу с ним, такая вся, не разговариваю. После покупки этого платья все-таки я заговорила. Боже, это настоящий кошмар. Поехать бог знает куда, на другую часть планеты с бабой, которая... Из-за какой-то мелочи 3 дня с тобой ходит, не разговаривает. Это просто ужас. Я бы не то что платье, я купил бы ей обратный билет на сегодняшний вечер. Дуже старомодний фасон, і, як на мене, такі молоді дівчині, як Настя, такі фасони суконь взагалі не до лиця. Ця сукня дуже її старить. Ну, шубку я приобрела здесь, в Києві. На рукава мені дав мій бивший, немножко не вистачило. Тому, собственно, рукава такі короткі. Якщо б ця шубка була без рукавів, то ваша подруга виглядала б суперпровінціально. Ця сукня зеленого кольору дуже пасує нашій героїні, адже в неї красива фігура, в неї красиві форми. І з таким виглядом, і з такою тілобудовою сміло можна одягати сукні такого фасону. Цей наряд останній раз я одягала. На выставке машин мы были в Женеве, там я выглядела шикарно, потому что в Европе вообще как таковой норковая шуба – это ну, дикость какая-то. Конечно, дичь прямо, потому что какая разумная европейка вывалит за кусок меха несколько тысяч УЕ. Ну я там одна ходила, как дикая по всему этому ангару. Хутро – це шалений антитренд, особливо хутряні без рукавки, але тим не менше ми їх купуємо, одягаємо і навіть показуємо як свій трофей серед свого гардеробу. Ну, подивимось, чи не підведе Настю дизайнерська чуйка у пошуках луку на червону доріжку. На все про все у неї 4 години часу і 5 тисяч гривень. Шопінг розпочато! Поїхали! Какое симпатичное платьице. А вот эти вот кепи, это она шьет такие кепи, да? Мне кажется, что это часть форменной одежды проводницы. В общем, судя по тому, как она выглядит, со вкусом у нее явно проблемы. У меня очень похожая есть. Вот последний раз я в таком ходила на один светский прием и познакомилась с одним интересным молодым человеком. Да блин, сколько у тебя этих молодых человек интересных? Он, конечно, был с девушкой. Он спросил у нашего общего знакомого, как я подписана в Инстаграм. Он нашел меня в Инстаграм. И заблокировал, чтобы ты не вносила раздор в его счастливую семейную жизнь. Мы общались, переписывались. На данный момент я надеюсь, что завязываются отношения. Сукні з пайетками пасують стрункім дівчатам. Я прихильник того, щоб на червоній доріжці з'являтися в сукнях довгих, але коли молодість в голові і не тільки, можна і в короткій. І на червону доріжку така сукня досить доречна. Я думаю, в такому платі можна було б вийти на красну доріжку. Якщо б я була жіною президента, підчеркнув би мою аристократичну бледність після шрі-ланкійського загара. Прижимая к себе сумочку Louis Vuitton, тоненько указала, где мы отдыхали. В основном все мои молодые люди – это люди, которые обеспечены, которые достатка не ниже, чем я. Счет в банке – это не на первом месте, да. Машину тоже он может взять кредит. Вон сейчас на прокат можно за 500 гривен взять на 3 часа самый лакшери Мерседес. За 500 гривен 3 часа даже на Ланосе нельзя по Киеву ездить. Какой Мерседес?
Ця шовкова сукня в романтичному стилі дуже доречна на червону доріжку і пасує нашій героїні. Єдине, що вона виглядає в ньому трішки нудно. Я рекомендував би їй обрати щось більш яскравіше. Смотриться достатньо цікаво в сочетанні з цим комбінезончиком. З наступленням холодов цих міхових жилеток в київських маршрутках так багато, що між ними статичне електричество аж іскрить. На червону доріжку комбінезон взагалі не рекомендую. Червона доріжка – це важливий день, важлива подія у вашому житті. Тільки сукня. Якщо ви не Кейт Мосс, яка хоче експериментувати, ви прості дівчата, ви маєте знайти класну, вечірню, вишукану сукню. Останнє із моїх от таких от світських виходів були церемонії роз. Це шоу, де найзавідний жених країни вибирає одну ту саму. Нет, у меня не было отношений. Мы сходили всего на два свидания, ну, как бы и поняли, что мы немножечко разные. Просто это творческая личность. Потому что творческие люди, они бедняки все. Я больше личность формулировавшаяся. Ну, конечно, тебе лучше с каким-нибудь филологом. Мне очень нравится его текстура. И мне не очень нравится длина. Под большой каблук я не могу одеть этот комбинезон. Навпаки, дуже класна довжина. Якщо одягнути високі підбори, то ноги будуть виглядати дуже стрункими і героїня буде здаватися ще вищою. Під такий комбінезон обов'язково треба одягати підбори. Ось таке декольте у вигляді такої крапельки – це дуже теж не актуальна, не модна зараз історія. У першій крамниці Настя витратила аж 2 години часу, бо понесло красуню не тільки на гламур, але й на лямур-тужур. Все говорила, балакала, але так нічого й не купила. На черзі другий бутик. Може, там справа піде швидше. Далі у богині шопінгу. Службовий роман. Що змусить Олексія Дурнєва нарешті зав'язати з холостяцьким життям? Виїжджаю. В такої груді гріх не прижатися. Можна мені, пожалуйста, її адрес? Не для тебя, я тут вообще собираюсь наряжаться. Чи переростуть закулісні інтрижки у справжні стосунки? Он купил на Шри-Ланку путевку. Он говорит, такие подарки делаются только жене. Крамниці штурмує дизайнерка Анастасія. Вона встигає і сукні роздивитися, і колишніх обсудити. Вот что-то такое интересное. Микки Маус. Я встречалась с молодым человеком 2,5 года. И в один прекрасный момент, как бы он сказал, собирай вещи, все, я устал, я и собрала. Он просто на самом деле просил тебя убраться дома. Собери ты свои раскиданные вещи, пожалуйста. Но потом он передумал, он думал, что я начну разбирать. Он делал какие-то попытки, чтобы мы помирились. Он купил на Шри-Ланку путевку. Я отправил тебя, езжай, пожалуйста. Я дома хотя бы сам уберусь, я не знаю. Говорю, нет, мы не полетим. Но Шри-Ланка, ведь это отдых для бедных. Подарил машину, рейндж-ровер. Ничего себе. Я уже, конечно же, подобрела после таких подарков. Он говорит, такие подарки делаются только жене. Ну вот просто... Вот, а как ее назвать еще? Мы поехали в Париж, он сделал там мне предложение. Но до свадьбы дело не дошло. Потому что рейндж-ровер поломался. Я его спалила, что он переписывался с бывшей девушкой. Ну, как бы смысл. Он забрал машину, естественно. Мне вот интересно всегда, как это происходит. Как потом можно забрать машину? Или ее нужно сразу на себя оформлять? Я хочу выяснить этот вопрос. Я не знаю, как для красной дорожки, но на свидание какое-то удачное. Звісно, на червону доріжку ні, на побачення, в неформальній обстановці можна сходити. О, помню, я таке пальтішко класне бачила у одного відомого дизайнера. Путешествие – це моє хобі. Я на даний момент об'їздила около 30 стран. Прошлу зиму я зимувала на Балі. Я можу улететь в будь-яку страну на 2-3 місяці. Я там буду, як риба в воді, я знайду собі знайомих. А шапки самі себе продавати будуть? Ну, пальто явно not my size. Или я одела пальто своего будущего мужа.
который качок, 1.95 м рост. А все ж качки как бы и ходят 1.95 м, но в женских пальто. Це пальто виглядає як халат. Незрозуміло взагалі для чого Анастасія його приміряє. Це ні на щодень, ні на червону доріжку, так точно. Для мене, наоборот, джинсовки стиль casual – це більш сексуально, ніж грудь третього розміру наружу. Обычно про грудь третього розміру говорять, що вона некрасива, тільки ті, хто обладає грудью не третього розміру. Я на все свидания хожу в джинсах. В первую очередь я подчеркиваю свой внутренний мир, да, что это такой немножечко бунтарь, драные, дрожжеванные джинсы. Ну так прикольно куда-то, если в горы поехать, отдыхать, кататься на лыжах. Хотя, Настя, доброе утро, тебе на красную дорожку какие лыжи. У нас же бесконечное количество эфирного времени. Мы можем вообще заниматься чем угодно здесь, правда? Иди одевайся на красную дорожку. И даже такой абсолютно буденный джинсовый образ пасує нашей героине. Единственное, что я бы выкинул эту шапку. Ну и, конечно, не обирал бы такой образ на червону дорожку. Ну, хіба бы она хотела дуже всех епатувати, здивувати и викликати шок. У другій крамниці Настя вирішила скреативити і обирала на червону доріжку не гламурні сукні, а джинсовий кежуал. Міряла, міряла, але так нічого й не наміряла, бо голова забита бойфрендами, а не трендами. Попереду третя крамниця. Ну, юбка, кстати, очень прикольная. Така длина, прям чітко, як моє платье. Пластики груди, к моему пластике я отношусь нормально. У меня сделанная грудь, да. У меня был первый, сейчас у меня это третий. Но грудь я сделала чисто для себя. Я была на тот момент в отношениях, молодой человек мне запрещал, он был против. Я сделала это за свой счет. 4000 евро стоит операция. С лицом я не делала абсолютно ничего. И с носом, судя по всему, ты тоже ничего не делала. Я губы делала, ну, очень давно. У меня уже практически, я думаю, не осталось гиалуроновой кислоты. Конечно, не осталось. Так такие естественные губы. А волосы у меня нарощенные, да. А есть ли в этой девушке что-нибудь настоящее? Эти все девочки на самом деле тупо одинаковые. Ты даже можешь прийти с ней на третье свидание в какой-нибудь, не дай бог, караоке и не сразу понять, где же она. Потому что ты смотришь, а они все одинаковые. А хотя на самом деле зачем понимать, где она? Садись к любой. Класно виглядає верхня частина, трендові відтінки, пайетки з люрексом. Це все зараз теж в тренді, але знову ж таки цей образ, він пасує на побачення, можливо, пасує на каву з подругами, але не на червону доріжку. До кінця шопінгу менше, ніж півгодинки. Та Насті хоч би хни. О, таке дуже прикольне плаття піроженки. Главное не выбрать платье-котлетку. Всегда вот если первое у меня свидание, я всегда одеваюсь, ну, casual, это джинсы, футболка, типа не для тебя, я тут вообще собираюсь наряжаться. Голову помыла, скажи спасибо. Низкий вам поклон за такую щедрую уступку в виде помытой головы. Для меня не норма, когда секс на первом свидании. У меня даже, я даже таких страшных историй от своих подружек не слышала, чтобы они такое выдавали, секс на первом свидании. Как, типа этой серии, как вы относитесь к сексу на первом свидании? Ну, как бы да, но нет. Или как бы нет, но да. Парень должен ухаживать за тобой, показать всю серьезность своих намерений. А в нашем мире девочки, которые там увидели Porsche Panamera и за салат уже едут к нему домой ночевать, потому что он живет на Новопечерских Липках. За салат? Ладно, ну хотя бы там за борщ, за мясо, за шашлычок. Так такого и так валом, ну еще и меня там не хватало. Платье такое ванильное, но я в нем как кукла Барби на пенсии. Зато рядом с тобой будет сморщенный Кен. Цей образ недоречний на червону доріжку, але влітку, на прогулянку, під якісь балетки або під якісь делікатні білі кеди, до речі. Цей образ виглядав би досить непогано. Пожалуйста, пожалуйста, я очень опаздываю, у меня 5 минуточек, сколько с меня? 1280.
І це трапилося! Наша пані згадала, що вона не на побаченні, а на шопінгу. Нарешті в неї перша покупка. І вже як стріла на пожежу, пані летить у взуттєву крамницю, адже в неї лічені хвилини. Молодочек, є такі какие-то яркі, вот така вот моделька, 39 розмір. Очень срочно надо, у мене одна минуточка осталась, пожалуйста, пожалуйста. Да, да, какая стоимость, скажите, пожалуйста. 1790. Все, супер. Все, возьмите, пожалуйста, пожалуйста. Фух, встигла. Шопінг закінчено. Я такой довольный слон, я все купила, все, что мне нужно было в самые последние минутки. Наконец-то. Всі богині в зборі, і дівчатам вже не терпиться побачити, що ж прикупила Настя. Адже її дівчата вважають сильною суперницею. Я навіть не можу предположити, що Настя вибере. Я думаю, вона вийде в якомусь строгому костюмі. Строгим з головним костюм? Убором. Так як вона займається головними уборами. В образі я уверена, навіть на всі 100%. На красавицю Ягу наглядеться не можу. А я жду Настю в дерзкому сексуальному образі. Ну, посмотрим. То я готова. Оце так неочікуваний вибір, як для Насті. Замість шикарної сукні, стриманий небесно-блакитного кольору комбінезон з кокетливими рюшами на оголених плечах. Близько такому романтичному луку додають ботильйони на шпильці, щедро всипані камінням. Довершує такий блискучий образ вишуканий обруч на голові. Очень даже интересный наряд, спокойный комбинезон, при этом вызывающий внимание обувь и диадема, мне нравится. Это вообще не диадема, а это было задумано как колье. Ну, в последний момент я думаю, а почему бы ее не сделать как диадему вместо колье? Ну, я сама себе ставлю 10. Але чи поставлять десятку тобі конкурентки, зараз дізнаємось. Мне не совсем понравился образ. Насте, кстати, цвет не шел, она потерялась в нем. Надо что-то было ярче, да, одеть на дорожку. Она поразила меня своей подачей. Отсутствие бюстгальтера и отсутствие комплексов абсолютно полностью возместили все недостатки этого наряда. Да, Настя, я поставила 7 баллов, потому что ну, я просто не люблю клёш. Мне не нравится клёш. Если честно, меня вообще по жизни сильно не интересует мнение окружающих, ну, особенно девочек. Даже моего мужика мне не интересует мнение, потому что у меня его нет. Дизайнерська чуйка в результаті принесла красуні 25 балів. Це стільки ж, як у стацивят Насті. Але остаточний результат буде після оцінок нашого фешн-експерта Леоніда Мартинчика. Другою в шопінг-забіг вступає дівчина Вогонь. Сильна всередині і пишно красива ззовні. 23-річна Ольга Куралімова. Живе учасниця в селі у Київській області. Модною тут бути важко, але їй вдається. Свій стиль дівчина називає колгосп-стайл або кльово і на халяву. Що це за таке нове віяння в світі моди, зараз і дізнаємось. Олю, ми на порозі. Відчиняй. Ой, добрий день, шановні гості та товариші колгоспу, я вас так чекала, заходьте. Ну, сразу же, богиня! А зараз я вам покажу свій гардероб. Хоч він, звісно, в мене і дешевий, але я вважаю, що він в мене модньовий. Мама нас воспитувала сама, тому що папи не стало, коли мені було 7 років. Ну, жили так, звісно, так бідненько. Ні, купляли, звісно, речі, але дуже рідко. Просто носила недоноски. Це плаче я ніколи не забуду. Коли я була мала, мені, на рік було 16. Мені мама подарила джинсовий комбінезон за 750 гривень. Дуже дорогий, він такий красивий був. Побачила мене подружка його і каже, давай поміняємося. І я тобі плачу, а ти мені цей комбінезон. Взяла дурочка і помінялась. Зря ти на нього помінялась, звісно, Оля. Комбінезон, мабуть, практичніший був. Потім, коли узнала моя мама, мене тоді цим плачем так лупили, як сидорову козу. Я потім говорила Сніжані, Сніжан, давай назад поміняємося. Ну, не согласилась, коза. Ну, звісно, мама тебе їм отлупила цим платьем. Вряд ли воно виглядало як нове після цього. Дівчинка вирощена на молоке і м'ясі. Вот это грудь! Девчонки, а не то, что вы там делаете за 4000 евро. Тут на одну лег, второй прикрылся и перезимовал, понимаете?
А тут вона дуже сильно підкреслила свій бюст і тим самим зробила свій силует абсолютно непропорційним. В її випадку треба й додати якогось об'єму і внизу образу, аби все виглядало пропорційно. Я взагалі сюди мечтала стати парикмахером. Сама себе стригла, блін. Я би з удовольствием подстригся у Олі, но просто, понимаете, я вот сегодня только подстригся, поэтому, ну, пока, ну, просто нечего стричь. Я пішла работать на поле, щоб заработать собі на учебу, щоб піти на курси парикмахером. Зустрілась мені така добра фея. Таня, вона мене взяла, почала вона мені давати клієнтів, ну, в основному пенсіонерів. Дідушку так одному постригла, щоб матюхав мене. Жаль мне пенсионеров, конечно. У них и так маленькая пенсия, еще их и Оля постригла там вообще. Мене пригласили на конкурс красоти. Я наділа своє платье, пройшлась по подіуму. Ну, короче, произвела повний фурор. І що ви думаєте? Я зайняла друге місце. Я, якщо чесно, я в шоці була. Тепер це моє щасливе платье. Блін, як це круто. У нашої героїні фігура перевернутий трикутник, дуже активний великий верх, і не варто оголяти плечі, тому що це теж візуально завжди збільшує. Також я не рекомендую одягати сукні з такими принтами, з великими квітами. Це створює непотрібні акценти в образі Олі. Окрім того, Даша, я парикмахер. Я ще продавцем працюю. М'ясо, ну там і молочка, і полуфабрикати. Можу порізати вам свинью, як ви хочете. Все, что угодно. Хотите каре? Или зачем вы сюда пришли? Я працюю на двух работах, потому что мне дуже важко, у меня двое детей, я воспитываю их сама. Что? Двое детей в 23 года? Это как-то очень быстро, я не знаю. Конечно, хочется, чтобы уже жизнь у меня трошки наладилась, чтобы была нормально полноценная семья, чтобы меня человек любил, чтобы я могла готовить есть и ждать когось. Оль, выезжаю. В такой груди грех не прижаться. Человек выкормил двух людей, выкормит и третьего. Оце моє самое дешевое платье. Но мне дуже сильно нравится. Я его побачила в магазине все по 36. Но оно там стоило 150. Не жизнь, а тотальный обман. А як прийшла на день села, а там пів Петровського в таком платье. Серьезно, я в шоці була. Знову ж таки, наша героїня трішки оголила плечі. Ми маємо такий величезний волан. Але в даному випадку мені подобається ця сукня. З моєю груддю, звісно, дуже важко мені щось вибрати. Це для мене проблема. У мене є пару бабушок на базарі. Я в них постійно купляю речі. У них там якраз мій розмір. І іменно ці бабушки, як кутюр'є, як законодателі моди, як трендсеттери, одягають нашу країну. Пішла на проєкт «Богиня шопінгу», тому що хочу доказати дівчатам. Вони одягаються в дорогих бутіках, там такі більшені гроші віддають. А я воно пішла на секонд-хенд, на базар, набрала собі на кілограм. Вещей нормально. Мені кажется, коли ви їй дадите 5 тисяч гривень, вона оденеться на кілька років вперед. У мене є 4 часа времени і 5 тисяч гривень, і я їх потрачу. Раз сплюнуть, ну що, погнали? Щу! Дамочко, але ви не забудьте, що у вас всього 4 години. І час пішов просто зараз. Ой, дуже класне платье. Воно мені подобається. Я б його оділа на красну дорожку. Можливо, мене помітила Надя Дорофеєва в ньому би. Я б хотіла з нею заспівати. Надюх! Вот у тебя тут есть подруга новая. Нам хоть мясо со скидкой будут давать. Ты меня не тролль. Особенно Алексей Дурнев. Если я почую, что он меня там некрасивыми словами там или грудь мою чепляет, так он от меня получит. Давай не будем ссориться. Боже, це платье взагалі не про що. Воно мені не подобається. Я в ньому як Алла Пугачова. Гофрована тканина, вона зараз справді в тренді, але не такого кольору і не такого фасону. Така напівпрозора сукня абсолютно не пасує нашій героїні. Видно повністю всі ноги і точно не підходить на червону доріжку. О, піду примірю цей піджак. І тут ще до нього йде такий бодік.
Ні, ну так. Я все мірю, воно все маленьке на мене. Напевно, треба худати. Ні, ну я можу один день побігати, на другий день мені впадло. Прес буває покачати. У мене, кстати, є дома тренажер. На шкафу лежить. Вообще у всех людей, у которых есть дома тренажер, у всех людей он или на шкафу, а если это велотренажер, то он как будто вешалочка такая. На него складывают. Дуже дивний образ, дивне поєднання різного гатунку оксамиту, різних кольорів. Верхню частину образу можна було б поєднати з темними штанами, але точно не з рожевими і ще й з тканини такої фактури. Я б хотіла познайомитися на красній дорожці, наприклад, з віаграми. Вони мені дуже сильно нравляться. Ну, я би хотіла, щоб вони мене взяли в свою групу. З таким здоровим, мене б туди точно взяли. Ну, это просто, ты просто одна закроешь всех трех, понимаешь? Так, когда будешь поворачиваться, хоп, и Брежневу перекрыла. Хоп, и Надю Мейхер. Если честно, мне трошки и грудью дуже важко подобрать собі щось наверх. Обираючи образ, коли темний верх і світлий низ, треба бути дуже обережними. Цей образ має бути мегастильним і дуже з якісних тканин, адже це трішки нестандартне поєднання, і воно не пасує на червону доріжку однозначно. Такого крою піджак ще більше підкреслює форми нашої героїні. Отже, у першій крамниці Оля розійшлась не на жарт. І у подружки до Дорофеєвої напросилась. І у Віагру намилилась. А от своєї зіркової сукні на червону доріжку так і не наміряла. До кінця шопінгу 2 години. І вже в наступній крамниці романтичні сукні навіюють думки про одного єдиного. Ну, це б я наділа на красну дорожку. Бо що би до мене якийсь би там олігарська? Дівчинка, можна з вами познайомитися? Я скажу, ну давайте, попробуємо. А, зараз, сімочки виплюну. На красній дорожці, так. Да. Я думаю, що дійсно знайдеться такий, який, блін, візьме мене з 2 дочками, блін, забере і буде жити нормально в квартирі. Я б забрав, Оль. Но, ну, я просто, я женат. Но я знаю одного холостяка. Я просто з родителями живу. Неудобно. Я лучше к вам перееду. Будем вместе на тахте вот там спать. Ну, мне это платье нравится. Я похожа на Памелу Андерсон. Постарайся вот так не говорить, потому что ничего не слышно. Сукня специфічна, комбінована з різних видів тканин, але, до речі, вона досить непогано сіла на нашу героїню, але все рівно вона трішки замала. В цьому наряді, Оля, на жаль, познайомитись з олігархом у вас не вийде. Такі красиві, нормальні. Я знаю, що взагалі до красної дорожки довго збираються. Поки прическа, масажі, манікюр. Я б теж хотіла так, щоб лежати, щоб мені тут масаж, целлюліта. Ну, то есть, в принципі, я подозрював, звісно, що у Олі там целлюліт. Ну, не обов'язково було об этом говорити. Після родів я вирішила займатися собою, тому що я вважаю, що будь-яка жінка повинна виглядати хорошо. Перспективно. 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 Ні, мені все подобається. Скриваю всі мої недостатки, підчоркую грудь. Надо признати, Оля дійсно виглядить в ньому хорошо. Я пішла в ньому на червону доріжку, мабуть. Наполовину я була вже готова до красної дорожки, манікюрчик, ножки побрила. А чого тільки ножки побрила? Як будто у тебе тільки там волоси ростуть. І от і платі знайшла. Мені здається, що саме сукня на запах, довга, до підлоги, буде пасувати нашій героїні. Ну, тут вона обрала її замалу, і ми бачимо знову, що на бюсті сукня ледь сходиться, і дуже видно ноги. Якщо взяти більший розмір і загорнути себе в цю сукню трішечки більше, це буде доречно і на червону доріжку. Ах, дивіться, реально класне плаче, воно мені подобається. Скажу вам по секрету, у мене є одна мечта – зустріти Ігора Кріда. Піти з ним на червону дорожку,
чтобы все бабоньки об***ь стали. Вообще неприятно, конечно. Вроде бы мы тут о чем-то договариваемся, всю программу. Я уже собрался в Петровское выезжать. Не знаю, Оль, теперь даже не знаю, ехать, нет. Я вообще фанатка его. Коли він улыбается, я вообще таю просто от него. Не, ну это надо. Еще не начали встречаться, уже кинула меня. Можно мне, пожалуйста, ее адрес? Взагалі він мій ідеальний, ідеал чоловіка. Замолчи! Просто замолчи, ладно? Єгор Кріт, якщо ти мене бачиш, я тобі передаю привіт. Реально, пожалуйста, блін, підпишись на мене в інстаграмі Куралімова Оля. Я підпишусь. Ні, платье мені подобається. На дискотеку б, наверное, пішла в ньому би. Что? Какую дискотеку? Я тебе говорю, выезжаю на Петровское. Алло. Сукня просто потворна, як за довжиною, так і за фасоном. Вона дуже повнить Олю і точно не можна так з'являтися на червоній доріжці. Варто було заговорити Олі про чоловіків, як от і сукня знайшлась, і година часу ще залишилась. Почуття – велика сила. Що тут скажеш? Здрасте. Я все ж таки вирішила повернутися в перший магазин. Тут я знайшла собі підходящий образ до червоної доріжки. Розрахуйте мене, будь ласка. Все. Образ собі я підібрала. Та розслаблятись ще рано. Попереду пошуки взуття. Класні такі серебряні, як у попелюшки, реально. Я думаю, вони під мій образ підійшли б. Треба їх поміряти. Класні червоні такі, якраз під красну дорожку. Але головне, щоб я не була в них як кіт в чоботях. Таке взуття дуже епатажне, в стилі Balenciaga, з неопрену, контрастних відтінків, таких кислотних. Це взагалі не історія про нашу героїню. Це взуття категорично їй не підходить. Да, бабушки у нас в таких сапогах виступають. Хор, вишеньки. Я думаю, ні, на червону доріжку ні. А от до бабулячок... Хор вишеньки подошло б реально. Ні, ці мені реально подобаються більше, ніж ті красні. Точно Олексій дурень буде там на мене. Льоша, ти чув? Розправа буде жорстка. Оль, взагалі ніякого плохого слова не сказав. Тільки побачив твої габарити, не можу взагалі навіть думати ні о чому другому. Не уявляю, як зірки ходять 10 годин на підборах. Тому теж ні, вони мені не підходять. Фух, слава Богу, знайшла собі взуття. Розрахуйте мене, будь ласка. Я так хвилювала, що не встигну. От вона, справжня українська жінка. Прийшла, побачила, купила. До кінця шопінгу ще півгодини, а Оля вже впоралась. Конкурентки, тримайтесь. У мене фантастичний образ, а також пишні груди, тому я вас точно порву. Тим часом суперниці вже з нетерпінням чекають на її вихід. Я не знаю, что можно надеть Олю. У меня такое чувство, что она только и давит на жалость, если честно. Оля часто расстраивается, часто плачет. То есть это просто наигранные, да? Я не думаю, что наигранные, но это больше слезы из-за переживаний. А может быть и наигранные, почему бы нет? Образ, когда ты рыдаешь, все тебя жалеют, хорошо заходит в экране. Конечно, поначалу было ее жаль, но сейчас... А теперь это выглядит мерзко. Она немножко, может быть, манипулирует, использует. Вот. Конечно, поставить мне 7 баллов только мерзкий человек может, правильно? Ну, это было жестко с ее стороны. Она хотела нас подкупить таким методом. На самом деле, она подумала коварный план мести. Типа, вы такие... Она не подумала, что она выйдет последняя просто-напросто. Продуманная, да, такая? Точно, девочка. Я думала ей ставить хорошую оценку. Ставим плохую. Ноль ставим. Не, ну я думаю, надо оценивать адекватно, максимум там, ну, на то. Она же не может одеться лучше, чем мы. Ну, конечно. У мене є пишні форми та харизма. Тому я впевнена, що я їх зможу здивувати та зробити фурор. Дивіться далі. Найдраматичніший фінал сезону. Неймовірне перевтілення. Вона превзошла всі мої очікування. Але останнє слово за фешн-експертом. Наше шоу – це про одяг, але він також і про вміння бути богинею. Його бали вирішать долю модниць і змінять абсолютно все. У мене є вкус, і недаром у мене є магазин одежди. Значить, що-то во мені є. Це богиня шопінгу. І просто зараз небачене перевтілення.
Оце так Оля. Ви тільки но подивіться, з невпевненої в собі селяночки перевтілилась в жінку-вамп. Обрала чорну спідницю до колін та довгу блузу з модними нині звіриним принтом і кокетливим бантом на грудях. Вообще леопардово-тигровый принт Оли, конечно, очень идет. Самое главное, чтобы охрана красной дорожки не запереживала, что этот леопардо-тигр кого-нибудь там сожрет. Але головна родзинка – це декольте. Оля, жги, танцуй! Ви тільки подивіться, що виробляється дамочка. Оце так розійшлась. Нічого так. Я перший раз в житті на подіумі. Мені було важко, якщо чесно, реально. Та чи не позаздрять такому пишному декольте суперниці? Подивимось. Твоя заслужена десятка. Тільки не плакати. Она действительно старалась, она хотела этого, она пыталась показать свою грудь, которую она стеснялась, ей было так неудобно. Вот, поэтому о чем говорить о Оле? Конечно, она заслуживает эту десятку. Я посылала Оле не 10 баллов, а 110, именно по той причине, что она превзошла все мои ожидания. Олина энергетика и то, как она сумела преподнести достаточно-таки простой и не очень удачный образ для красной дорожки, затмила абсолютно все недостатки, которые были в этом луке. Я не ожидала, что мне все поставили десятки. Я, конечно, как побачила, я была ошарашена. Вообще в шоке была. Я думала, я сознание потеряю. Я не могу сказать, что мне понравился ее образ, нет. Но для меня было открытием, насколько она была раскована. Я считаю, что ей эта десятка важнее, чем кому-либо из нас. Несподіваний секси-выход Оли и ее декольте таки спрацював. И принес ей максимальные 30 баллов. И пока что это найвищий результат. Всього на бал відстала Олена, в неї 29. Позаду залишились Полонська Анастасія та Стецавят Анастасія. В них по 25 балів. Але остаточний результат буде після оцінок нашого фешн-експерта Леоніда Мартинчика. Він готовий винести свій вердикт. Що, дівні поздали? Ну, це приємно, дуже приємно. Навіть без туфель. Мне безумно было это приятно. У меня есть вкус, и недаром у меня есть магазин одежды. Значит, что-то во мне есть. Анастасия, я поставил 9, потому что она выглядела дуже вишукано, дуже элегантно и яскраво та блискуче. Ну, так как Анастасия не знайшла взуття, и она была боса, тому я відняв ее 1 бал. Ой, ух ты! Я ожидала, что Леонид мне поставит какую-нибудь двойку такую или тройку. Ты что, у тебя нормальная трава на тебе? Вона одягнулася так, як вона себе внутрішньо відчуває, так, як їй комфортно. Дуже проста сукня, і якби додати до неї яскраві аксесуари, додати класний клатч, якісь лакові, можливо, в пайетках, на високих підборах туфлі, Олена виглядала б в ній абсолютно інакше. Я ожидала оцінку ніже, гаразд ніже. Ну що? Та-да-да-дам! Узнати? 8. 8. О, 8, кстати, моє любиме число. Образ класний, мені подобається колір. Якби цей образ був у форматі сукні і вона одягнула підбори, було б ідеально. Ну, платье би так не підчеркувало мою фігуру, тому тут ясно, що в ній було б краще. Леонід, на вас одна надіжда. 10! Ось це да! Бачили, бачили бабушки всі, бачили? Ну, коли побачила 10, я в шокі просто була. Якщо чесно, навіть до сих пор не вірю. Олечка отримала десятку, яку я можу розбити на 2 оцінки. 5 за образ, тому що він, звісно, не ідеальний і не дуже пасує до відвідин червоної доріжки. Це 5 за сміливість, щирість і відвертість. Звісно, наше шоу – це про одяг, але він також ще і про вміння бути богинею. Сьогодні нашою переможницею, нашою богиною шопінгу за всі старання, за всю щирість, за всю красу душі і не тільки, перемагає Оля. Ваша заслужена нагорода. Я вас вітаю. Спасибо. Мені не віриться, мені кажеться, що це просто сон. Спасибо вам, дівчатки, велике, що ви мене оцінили. Я не ожидала від вас таких оцінок.
І вам, Леоні, дуже велике спасибо, що ви мені подарили цю десятку. Вона заслужена, я не подарував, я виставив. Уже вас на всю життя заслужили. Богинею важливо себе відчувати і демонструвати це. Вчимося у Олі. Той, хто хоче, той переможе. Воно для мене все, ця побіда. Наверное, будуть якісь переміни в житті. Начну себе любити більше. Це не просто побіда, це реально шаг в моє хороше будущее. А вже наступної програми чотири модні кралі знову вступлять в модний бій за звання богині шопінгу. Вмикайте, буде гаряче!